на цьому місці Господь дарує можливість служити людям. Служіння Богу – це служіння людям. На цьому місці, я вірю, і Господь поблагословив, буде звершуватися священнодійство, буде звершуватися свята літургія, будуть люди приходити для того, щоб сповідуватись. Вже незабаром на місці наріжного каменю буде зведено каплицю. Її будівництво має стати спільною справою військових органів місцевого самоврядування, меценатів, переконана голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк. Захисники і захисниці наші, велика вам шана і подяка за те, що сьогодні під гарним сонцем, мирним небом на нашому заході України ми можемо з вами зібратися і відзначати таку подвійну велику подію. Закладення каменю на майбутнє будівництво каплички і запевняю вас, найближчим часом вже до Дня Героя ми її возведемо при Божої ласки. І відзначення, звичайно, великої події, релігійного свята, Пресвятої Богородиці і Дня захисника і захисниці України. Ваша місія надважлива, адже від вас залежить наше життя, територіальна цілісність нашої України і мир на нашій землі. На місці майбутньої каплиці гості разом із командувачами підрозділів заклали пам'ятну капсулу у фундамент. Військові у каплиці матимуть змогу згадати своїх бойових побратимів та попросити Божого благословіння. На сьогодні вже майже 8 років, як військові воюють, і душі їхні потребують до дотика Божого. А ми, як священники, до цього допомагаємо, стаємо, допомагаємо. І в храмі будуть проводитись обряди і хрещення. Спецпризначенці кажуть, віра допомагає у нелегких справах. Переконують, у каплиці на богослужіння буде збиратись уся дружня військова родина. Віра важлива. Без віри мало що ми можемо робити, так само, як і без надії і любові. На війні, як кажуть, атеїстів не буває. Коли приходить тяжка хвилина, ми всі згадуємо Господа Бога. На честь свята захисників та захисниць України військовослужбовцям вручили подяки та нагороди, а також почесні звання.